Добрый день, я студент Каменецько-энергетично-фахового колледжа Марченко Даниил, группы КН-22. И я буду представлять свою работу про индуковані хімічні реакції як засіб формування, понять про механізми перебігу хімічних реакцій. Теоретичні аспекти індукованих реакцій. Спряжними реакціями називають окремий тип хімічних реакцій, механізм перебігу, який передбачає залежність однієї реакції від іншої. Первинна реакція відбувається самочинно і є джерелом утворення активних проміжних сполук, завдяки чому вторинна реакція може відбуватися із достатньою швидкістю. Механізми перебігу та виникнення спряжених реакцій вивчені недосконало. Спряжені реакції можуть бути тільки складними та багатостадійними і відбуватися тільки у відкритих системах. Теоретичні основи індукованих реакцій найбільш детально були вивчені Миколою Олександровичем Шиловим на прикладі спряженої реакції окиснення. Він пояснив, що хімічна індукція обумовлена тим, що спряжена реакція протікає через утворення спільних активних проміжних речовин. Переважна більшість індукованих хімічних реакцій є окисновідновними процесами. Велика кількість життєво важливих хімічних процесів у клітинах живих організмів належить до спряжених хімічних реакцій, що діють за принципом розклад АТФ на синтез складних органічних молекул. Явище спряження характерне не лише для хімічних реакцій, але і для багато фізичних та фізико-хімічних процесів. Дослідження механізмів спряжених хімічних реакцій важливе з практичної точки зору, оскільки багато з них є промислово важливими або важливими для життєдіяльності живих організмів. На час кількість спряжених реакцій має великий потенціал щодо їх промислового використання, але у промислових масштабах наразі вони майже не використовуються. Це в першу чергу пов'язано із тим, що механізм цих реакцій складний, не завжди досконало вивчений, а тому підібрати умови для ефективного їх використання у промисловості дуже складно. В нашій перспективі має спряжені реакції у промисловості, наприклад, при виробництві фенолу із бензену. Окиснення бензену киснем повітря з утворення фенолу має ряд недоліків, що не дозволяє використовувати цю реакцію у промисловості. Проте можна здійснити цю реакцію спряження з іншою. Кисень таким чином буде виступати у роль актора, бензин-акцептора, а індуктором можуть бути декілька речовин, наприклад, водень за наявності каталізатору. Реакція відбувається з утворення проміжної активної сполуки, якою є гідроген-пероксид. Це реакція у лабораторній практиці відома вже більше 100 років. Умови їх перебігу досить добре вивчені, але у промисловості промислового виробництва вона досі не впроваджена. Але також слід зазначити, що у багатьох хіміко-аналітичних дослідженнях перебіг спряжених реакцій є небажаним, оскільки вони порушують стихіометрію реакції та роблять велику кількість методик непридатними для використання через виникнення суттєвих похибок. А тепер перейдемо до практичних аспектів індукованих реакцій. Розглянемо спряжені реакції на прикладі між металевим цинком і нітратною кислотою. Ця реакція відбувається до кілька стадій. Однією з проміжних сполук, у яких є нітратна кислота, саме ця реакція може стати первинною реакцією, що індукує реакцію окиснення ядид іонів. У такому випадку цинк виступає у ролі індуктора, нітратна кислота – актора, а ядид іони – ацептори. Відомо, що розведені розчини нітратної кислоти не окиснюють ядид іони, а нітратна кислота окиснює ядид іони миттєво. Для експерименту ми взяли дві пробірки, в кожній з яких відміряно по 5 мл 2% розчину калій-йоду, після чого до кожної з них було долито по 1 мл розчину крохмалю, а також 5 мл 5% нітратної кислоти. Не дивлячись на те, що нітратна кислота є сильним окисником, а ідуть іони з сильним відновником, у пробірках нічого не відбувається, так як і повинно бути з їх природою. Потім у одну із них було додано декілька міліграмів цинкового порошку, що виступав у цій реакції індуктором. При цьому розчин у пробірці, у якому додали цинк, практично миттєво синіє внаслідок утворення йоду йод-крохмального продукту, що свідчить про утворення йоду, а значить і перебіг спряженої хімічної реакції. У першій пробірці певні зміни почали спостерігатися через декілька хвилин. Розчин почав поступово набувати світло-синього забарвлення, що свідчило про утворення незначних кількостей йоду, вчитно у результаті окисновидновних реакцій між йодид-іонами та киснем повітря.
Ще один проблем спражних реакцій може привести спражнення окислення H-йод і ферм хроматної кислотою. За відсутності ферм хромова кислота не окислює H-йод. Хромова кислота окислює ферм оксид відповідно за стоїхіометричним рівнянням. Якщо в реакційній суміші присутній H-йод, то відбувається спражнення окислення H-йод до йод-2. Цей факт сам по собі однозначно вказує, що реакція є складною і протікає через утворення активних проміжних часток, які відміну від вихідної хроматної кислоти здатні окиснювати H-йод. Передбачається, що це частинки щомісяці ферм зі ступенем окислення 5. Для цього досвіду ми також взяли дві пробірки, в яких вимірено по 3 мл 0,1 розчину H2SO4, 3 мл 0,1 розчину дихромат калію, 1 мл 1% розчину крохмалю та 3%, 3 мл 0,5% розчину калій-йод. Міст пробірок стоїть без зміни кольору декілька хвилин, якщо пробірка закрита кроком і ще довше. Але коли до однієї з пробірок ми додали одну краплину розчину ферму-4, то розчин миттєво перетворився з безбарвного на синій, з чого може зробити висновок, що ферм в даній реакції виступає індуктором. У першій пробірці приблизно через 3-4 хвилини розчин також набуває світло-синього кольору, що відбувається через окислення йодид іонів кисем повітря, а також можливий дохромат іонами. Оскільки, як ми виявили кілька невдалих попередніх спробах, за велика концентрація дихромат іонів та йодит іонів реакції між ними все ж відбувається з достатньою швидкістю. У нашому досвіді інтенсивність забарвлення у обох пробірках було досягнено приблизно за 40 хвилин після індукування реакції у пробірці номер 2. З цього ми можемо зробити висновок, що механізм перебігу та виникнення спражних реакцій не до кінця висвітлені. Велика кількість індукованих хімічних реакцій має тільки передбачуваний механізм перебігу. Але практичне відтворення спражних реакцій у лабораторії повністю відбивало теоретичні передбачання, отримані із літературних джерел. Втілення двох спражних реакцій з практичної частини дослідження надає можливість стверджувати, що ці реакції є досить нескладними, і підготовці та проведення вони дуже показові і наочні, а тому можуть бути рекомендовані до застосування у якості лабораторних дослідів при вивченні механізмів хімічних реакцій.